Дар'я Чернявська, студентський мер Миколаєва, навчається на факультеті іноземної філології. Проводить спікінг-клаб, організовує освітні, виховні та розважальні заходи для молоді. Обов'язкове спілкування. Вважає, що її ціль – підіймати настрій та мотивувати інших. Хобі – кулінарія. В майбутньому обов'язково відкриє свою кондитерську. Мріє, щоб майбутнє було світлим. І робить все, щоб цього досягти. Отже, Дар'я, доброго ранку. Вітаємо. Вітаємо. Наші радіослухачі тебе вже знають. Ти не один раз була у нас в студії, але сьогодні ти перший раз на телебаченні, так? Так. Як настрій, як справи? Настрій чудовий. Сьогодні у мене дуже важлива місія – провести найкрутіший захід цього року для студентів. Так що бойовий дух. Гучне оголошення, тобі хочу сказати, що найкрутіший захід. Якраз з цього приводу ми, друзі, і зібралися сьогодні у цій студії. Найкрутіший захід для студентів. Що це буде? Розкажи, будь ласка. Це конкурс «Кращий студент Миколаєва». Взагалі, цей конкурс проводиться вже не перший рік, не перший раз, але був невелика перерва була. В минулому році цей конкурс переміг Павло Ковпак, студент Національного університету кораблебудування. А в цьому році у нас бере участь 5 студентів, які беруть участь у комплексній характеристиці. Крім того, у нас є ще 6 номінацій, де студенти проявляють свої досягнення, показують їх, а вже журі, в склад яких входять професори, громадські діячі, відомі міста, медійники, вони оцінюють, наскільки добре попрацювали студенти цього року. Угу. А що саме оцінюється? Оцінки, які заробляють студенти, чи якісь інші їх заслуги? Оцінки не вказуються в анкетах, а в анкетах вказують... Тобто можна бути трішником, так? Так, я не кажу, що потрібно бути відмінником, але я наголошую, що треба бути відмінником. Але, крім того, все-таки оцінюється саме досягнення в певному направленні. Якщо ти громадський діяч, але в тебе трійка по англійській мові, англійська мова – це моє святе, звичайно, але... Та ти підтягнеш цього студента. Я вас підтягну, у вас буде 5 і все буде добре, але оцінять саме громадську діяльність. Так само і медійники, і програмісти, і культурний діяч, і спортсмен, і інші номінації. Тобто, по суті, студент може собі там файно навчатися, але якщо про нього ніхто з миколаївців не знає, то стати кращим студентом року в нього немає можливості, правильно? Наприклад, в таких номінаціях, як кращий студент-науковець, про нього не може, буває таке, що про нього не знають. Він сидить, пише наукові роботи, він їздить на всеукраїнські конкурси, на всеукраїнські змагання. Саме кандидат. Так, але в Миколаєві про нього можуть не знати. У нас якось так склалося, що студенти маловідомі, крім громадських діячів, звичайно. Громадські діячі, вони всюди світяться, і медійники також. А хто цього року буде в конкурсі брати участь? Цього року взагалі 29 учасників по різним номінаціям, але саме в конкурсі, в концерті, який буде сьогодні, 27-го о 18:00 в концерт холі «Юність», буде брати участь 5 студентів. Це студентка технолого-економічного коледжу Миколаївського національного аграрного університету, студентка Миколаївського муніципального академічного коледжу, потім студент Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтва, студентка Миколаївського національного аграрного університету і студентка Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Випалила. Всіх запам'ятала, нікого не забула. Жодної абревіатури, друзі. Жодної абревіатури. Це вже професійно, насправді, я думаю, так запам'ятовувати, оскільки студентським мером бути непросто, правильно? Дійсно, це не непросто, це так, скажімо, цікаво і потрібно наполегливо працювати, щоб все запам'ятати і бути в курсі всього. 29 студентів, але у нас набагато більше в Миколаєві студентів. Чому так мало? Чи цього достатньо для цієї номінації, для цього конкурсу? Насправді, особисто для мене цього недостатньо. Я вважаю, що студенти дійсно спроможні на краще. Багато студентів у нас талановитих в Миколаєві, але вони чогось бояться подаватись на такі конкурси. Можливо, вони бояться публічності, а можливо, вони просто не впевнені в собі. Так я наголошую, щоб
потрібно бути впевненим у собі, не боятися, бути сміливим, йти до своєї мети. І обов'язково те, що ви робите, ви будете нагороджені за те, що ви робите. Ось так ось, друзі, настанова від студентського мера. Хотів ще запитати за номінації. Які ще будуть номінації? Ти зазначила, що буде не одна. Це 6 номінацій і одна комплексна. Кращий студент-громадський діяч, кращий студент-медійник, кращий студент-спортсмен, кращий студент-програміст, кращий студент-науковець і кращий студент-культурний діяч. Угу. Програмістів ви окремо, тому що Миколаїв – це ж столиця програмістів України, так? Звичайно, звичайно. У нас багато талановитих програмістів, але на конкурс подалися всього 3. Угу. Тобто вони по-любому займуть призові місця? У нас тільки одне призове місце. Ну, в будь-якому випадку всі учасники, всі номінанти отримують призи від наших спонсорів, так що… Ну, або хоча б подяку за те, що ви молодці. Я думаю, ну, за те, що людина все ж таки зважилась на те, щоб подати свою кандидатуру, хотів сказати кандидатуру в президента, але ні, того нам вже досить вже не хочеться. Так, свою кандидатуру ось на цей конкурс, це вже варто уваги, це вже варто поваги. Тому що для цього дійсно потрібно бути сміливим. Ну, а як відомо, життя і взагалі любить сміливих людей. Я з цим погоджуюсь. І також цих людей сьогодні побачить велика частина студентства, так як концерт-хол «Юність» вміщує в себе 600 людей. І, можливо, навіть таке, що люди будуть стояти, тому що на всіх запрошень не вистачило. Всі так хочуть побачити, хто ж таки буде сьогодні кращим студентом. Хто вже відомо, так? Хто стане? Ні. Ну, відомо тільки по номінаціям. Відомо тільки по номінаціям, а от комплексна характеристика, де визначається найкращий з найкращих, буде сьогодні оцінена в 3 конкурсах. Так. Чим будуть дивувати конкурсанти? Це взагалі таємниця, але я трошки відкрив. Ні, вам можна, але чуть-чуть. Трішечки. Вони будуть дивувати нас в темі, перш за все, у нас тема «Герої нашого часу». Тобто це буде така супергеройська тема типу Марвелу. Ось не даремно афіша, так? Така. Супергеройська, я б сказала. Капітана Америка і Wonder Woman. Да. Також вони будуть представляти візит себе як супергероя, або в кращій справі вони також будуть показувати, що вони роблять, чому ж саме вони кращі в кращій справі, і представляти себе в творчому конкурсі. Там взагалі такі різноманітні представлення, що я навіть не уявляла, що так можна. Тобто ви нічим не обмежували, так, конкурсантів? Чи все ж таки є якесь завдання, окрім того, що вони мають представити себе як супергероя? Все в рамках закону, в першу чергу. Ну, звісно, так. Кримінал не будемо порушувати. Так, ми їх не обмежували, вони будуть представляти себе як хочуть, але все ж таки рамки часу у нас є, так як дуже багато виступів. Ну, як у всіх студентів, так, дедлайни. Ну, так, дедлайни і взагалі ціла купа всього. Тому це будуть короткі відео, от візитка буде в форматі відео і добрі справи також в форматі відео. Творчий конкурс вони вже покажуть особисто. Угу. Нагадай, будь ласка, де і коли можна все це побачити, і чи можна все ж таки потрапити ще сьогодні на цей захід? Я думаю, якщо людина захоче постояти в проході, або просто вона сяде на свою куртку, тоді можна буде, так? У нас взагалі є записні місця на такий випадок. Я також хочу запросити вас сьогодні, 27 березня, о 17:00 в концерт-холі «Юність» проходить «Кращий студент Миколаєва». Так що приходьте, всіх запрошуємо, всіх будемо раді бачити. Дар'я, дякую, що завітала до нас. Дякую. Я буду дякувати безмежно всім тим гостям, які прокидаються так рано і приходять до нас на ранковий ефір, у прямий ефір. Ось це найголовніше. І вам дякую за гарний настрій. Бажаємо успіхів і нехай сьогодні все ж таки Миколаїв визначиться, хто є найкращим студентом. Так, можливо, якраз хтось, хто буде сидіти в залі, якраз і задумається, що, можливо, наступного року цим кращим студентом стану саме я.